Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами середи, 11 лютого, в студії Анна Паукова. На початку випуску коротко про його головні теми. Прощання з танкістом сьогодні в Кривому Розі провели в останній путь бійця 17-ї окремої танкової бригади Вадима Рубцова. Справа обов'язку і честі. Вчора на навчання до Харківської області вирушили мобілізовані криворіжці. Перший продукт дорожчає. Через зміну постачальника борошна піднялися ціни на підприємстві «Криворіжхліб». Правила дорожнього руху для всіх. Державтоінспектори активізують профілактичну роботу з пішоходами. Операція «Візит». Дільничні інспектори особисто знайомляться з мешканцями своїх районів. Зустрічі з літератором. Завтра до Кривого Рогу вперше приїде відомий український письменник Юрій Андрухович. Завтра Кривий Ріг проведе у жалобі. 9 лютого у Харківському госпіталі помер тяжко поранений 41-річний Юрій Козлов, навідник-оператор 40-го окремого мотопіхотного батальйону. Це непоправна втрата для родини. Без батька залишилися дві доньки. Відповідальний, доброзичливий, готовий завжди прийти на допомогу. Так згадують про свого колегу на Південному комбінаті. З цього підприємства у травні минулого року він був мобілізований в зону АТО. Посмертно Юрій Козлов нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Прощатиметься з героєм 12 лютого о 10 годині за адресою вулиця 50 років, Жовтню, 52. А сьогодні криворіжці провели в останній путь Вадима Рубцова, який служив за контрактом у 17-й окремій танковій бригаді. Церемонія прощання проходила у військовому містечку на Миколані. Середу Кривий Ріг знову провів у жалобі. Поблизу гарнізонного будинку офіцерів на Всебратському 2 траурна стрічка, як згадка про загиблого героя, нашого земляка Вадима Рубцова, життя котрого обірвалося 7 лютого на сході країни. В зоні бойових дій 23-річний хлопець провів майже рік, був командиром танка. Серед побратимів здобув славу сміливого, самовідданого бійця, на котрого можна покластися в складну хвилину. Щирим і доброзичливим пам'ятають Вадима й однокласники. Дуже хороший, звичайний чоловік. Тобто, завжди допомагав. Ну, вообще у меня был как один из лучших друзей. То есть, если он что-то пообещал, то он обязательно это сделает. То есть, исполнительный. Провести в останній путь загиблого бійця прийшли рідні, друзі, бойові товариші, представники влади та прості криворіжці, котрі вважали своїм обов'язком вшанувати пам'ять земляка, мужність і сміливість котрого була відзначена нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. За Україну до останнього подиху боролися на Сході справжні патріоти. 68 криворізьких чоловіків віддали своє життя, боронячи цілісність України. Горя матерів невимовне. Однак у цих жінок можна повчитися мужності. Втративши синів, вони єднаються, аби допомогти тим, хто опинився у схожій ситуації. Наші журналісти поспілкувалися з головою комітету солдатських матерів Криворіжжя. Про що говорили? Дивіться далі. Віталій Король жив за принципом «хто, якщо не я». Тому без вагань пішов до війська під час першої хвилі мобілізації. Його життя обірвалось у 33 роки в бою під Гінакієвим. На мирній землі у чоловіка лишилась дружина, двійко дітей і любляча матір, котра й виховала сина щирим патріотом своєї держави. Коли він у відпуск приїжджав, а приїжджав він в июлі місяці, ну, просити я його не просила, але говорила, може ти все-таки залишишся. Він каже, мама, нас 10 чоловік відпустили, ми 10 чоловік повинні повернутися. Тому що якщо ми родину не будемо захищати, вони прийдуть сюди. І я говорю, не хочу, щоб ні над тобою, ні над моєю жіною, ні над моїми дітьми здивалися. Так воно. А жені взагалі позвонила і сказав, що у мене відпуск, але я не знаю, їхати чи не їхати. Якщо ти плакати будеш уговаривати, я не приїду. І він приїхав, і Святочка. Вона не плакала, вона не уговаривала, він тільки сказав, що «Святочка, ти одне пойми, як я тоді буду смотрети своїм дітям в глаза, якщо я где-то куда-то спрячусь». Віталій мав золоті руки, був чуйним, готовим завжди прийти на допомогу близьким і всім, хто цього потребував. Він завжди всім об'яснить, всім розкаже, він завжди мог пошутити. Навіть в армії, коли я їздила к мальчишкам туди в 25-й, ми розмовляли. То вони були удивлені, говорить, маленькі, удаленькі, говорить, ну у нас ніколи в роті не було конфліктів. Він
Ага, вы конфликтуете, вам некуда силу девать. Пойдемте, поупражняемся. Никогда никто не говорил, что ты там из Западной, ты там это... Они были одной семьей. Трохи оговтавшись після втрати сина, пані Наталя вирішила допомагати тим, кого спіткало таке ж горе, бо сам Віталій перед загибелью просив про це. Він мені позвонив, говорить: мам, у мене к тебе одна єдинственна просьба. От тоді я тільки услышала в його голосі какое-то отчаяние, какое-то предупреждение, що, понимаешь, нам здесь нелегко, ну, ти знаєш, що, если в случае, що со мной, ти нужна моїм дітям, нужна всем остальным, нужна ты всем нашим ребятам, потому что мы всегда звонили, перезванивались. И дай мне слово, что ты будешь стараться, чтобы все кругом было хорошо. Комітет солдатських матерів має декілька пропозицій до громади. Найперша стосується церемонії прощання із загиблими героями. Погибають парні, кожного привозять домой. Дома собрались, улиця там или дві, собрались, провели. И об этом никто больше не знает. Видим на Рудане свечка. Ага, значит, привезли кого-то к нам в Кривой Рог. Мы, комитет солдатских матерей, мы хотим, чтобы это было все организовано, чтобы город знал, что мы хаваем наших героев. Мы хотим такое, чтобы привезли домой, попрощались там родители, кто там, автобусами, приехали на Дзвиницу. У нас большая Дзвиниця на Дзержинке. Возле Мемориала Победы. Там батюшка отпоет все, как положено. Город соберется и проведем нашего героя по центральной улице до самого кладбища. Чтоб Дзвиниця буде дзвонить, пока він буде їхати, дзвиниця хай 5-10 минут, вона буде дзвонити, і город буде знати, що ховають героя. Наталія Король виховала 4 синів. Усі вони служили в армії. І навіть її донька у разі потреби готова зі зброєю у руках захищати батьківщину. Так має зробити кожен справжній патріот. Я просто хочу обратитися к этим парням в балаклаві, балаклавах, которые стоят возле горисполкома, которые палять вот эти шини, все. Ви герої, сніміть эти балаклави, покажіть свої лица. У меня сын никогда не носил балаклаву. Вот эти парни, что погибли, они никогда не носили балаклаву. Они герои. Если вы герои, вам некуда девать ваше, как говорится, адреналин нет куда девать. Пойдите в военкомат, возьмите повестки. Идите на передовую, там, где наши парни, не только мои и другие мамочки там. Идите туда и покажите свой героизм там. Комітет солдатських матерів закликає небайдужих приєднуватись до їхньої організації, аби разом допомагати захисникам і їхнім родинам. У полон до терористів потрапили 4 бійці Криворізького 40-го мотопіхотного батальйону. Цю інформацію підтвердив сьогодні виконуючий обов'язки командира батальйону Юрій Синьковський. Він переконаний, розміщені в інтернеті зізнання наших бійців, що виставляють українців у негативному світлі, вимушені і зроблені під тиском. Зараз представники Центру звільнення полонених офіцерський корпус займаються питанням порятунку полонених. Юрій Синьковський наголошує, родичі та волонтери повинні дати можливість професіоналам діяти по своїх каналах, аби чиясь самодіяльність не нашкодила хлопцям. Він запевнив, що військові роблять усе можливе, щоб повернути бійців додому. Вчора пізно ввечері на навчання до Харківщини виїхали мобілізовані криворіжці. Майбутні захисники вітчизни обіцяють відстояти українські землі та повернутися додому живими, здоровими. На залізничному вокзалі чоловіків проводжала наша знімальна група. Слава Україні! Так патріотично збиралися в дорогу чоловіки зі всього міста та Криворізького району. Вони переконують, Україна потребує захисту. І вони, як справжні сини свого народу, готові стати до зброї заради порятунку вітчизни. Іду в армію, захищаю свою родину, освобождати Крим, Донецьк, Луганськ. Мир на воді в країні. Замінимо наших товаришей, яких раніше призвали. Отслужимо вірою і правдою і повернемося цілими. Если не мы, то кто? Если не мы будем, то война к нам придет. Соответственно, нельзя этого допустить, не хочется. На півтора місяці мобілізовані чоловіки відправляються на навчання, проходитимуть загальну військову підготовку та вивчатимуть ази наймужнішої професії.
Приблизно тут 150 військовослужбовців, сержант, солдат запасу, які в нас мобілізовані в четверту хвилю мобілізації. Направляємо їх в сторону Харкова, на Башкіровку, 92-га бригада, де організований учебний центр, які будуть проходити підготовку і потім будуть направлені військові частини. Проводжали майбутніх героїв і рідні та близькі. Для них хлопці вже зараз герої, бо незабаром захищатимуть батьківщину і кожного з нас. Сьогодні провожаю брата родного, старшого, щоб він берег себе, щоб повернулися і щоб був мир. Ми гордимося ними, дуже. У засніжену Долечінь поспішає потяг з нашими захисниками. Попереду чимало труднощів та небезпек, але вони обіцяють все подолати, захистити наші домівки, повернутися до тих, хто із завмиранням серця чекає на них. Ситуація в Краматорську останніми днями загострилася. В результаті обстрілів гинуть і військові, і мирні мешканці. Тим часом в місті, що тимчасово стало адміністративним центром Донеччини, зростає кількість переселених осіб. Усі вони потребують щоденної підтримки. Допомогу переселенцям надають благодійні організації. Фонд «Українська перспектива» відправив на схід черговий гуманітарний рейс. Сьогодні ми відправили груз та порядка 20 тонн продуктів питання в Слав'янськ і Краматорськ. Там зараз знаходиться більше 30 тисяч временних переселенців. Ну і, як ми розуміємо, потребність в продуктах дуже велика. За все время существования нашей общественной организации мы отправили уже более 440 тонн и продуктов, и медикаментов, и предметов первой необходимости. Не только в зону конфликта, но мы стараемся поддерживать беженцев, которые расположены на территории Днепропетровской области, ну и других областях. Трьом криворіжцям загрожує довічне ув'язнення за масове вбивство людей. Як повідомила сьогодні прес-служба прокуратури міста, до суду направлено обвинувальний акт у відношенні трьох мешканців Кривого Рогу, яких звинувачують у вбивстві п'ятьох людей без визначеного місця проживання. Злочин скоєно у грудні минулого року в Довгинцівському районі біля одного з будинків по вулиці Водоп'янова. Вік чоловіків, що постануть перед судом, 22, 29 та 31 рік. Складна економічна ситуація зумовила підвищення цін, ледь не на всі продукти. Хлібобулочні вироби – не виняток. Чим зумовлене підвищення і чого чекати криворіжцям сьогодні у місцевих виробників, дізнавалися наші журналісти. Підприємство «Криворіж Хліб» постачає свою продукцію понад 1000 торговельних точок по усьому місту. Січня ціни на товари цього виробника зросли на 15%. Подорожчання мотивоване зміною державного постачальника на комерційну структуру, ціни на борошно у якої відчутно вищі. На сьогоднішній день предприятие вынуждено перейти на работу с коммерческой мукой. Если до января месяца мы имели возможность получать муку с Аграрного фонда Украины, эта мука к нам поступала по стабильным ценам, эта цена была в размере 3800 гривен за тонну, то сегодня мы такой возможности не имеем. Значит, сегодня мы перешли на коммерческую муку, и сегодня у нас цена за тонну коммерческой муки составляет 5200 гривен. Зміна постачальника – вимушений крок, запевняють на підприємстві. Отримавши лист від Аграрного фонду про те, що на область не виділено борошна, Криворіж Хліб звернувся до комерційних постачальників. Керівництво підприємства направило листи до відповідних відомств з проханням роз'яснити ситуацію і допомогти вирішити проблеми з поставками борошна. Відповіді на них поки не отримали. Разом з тим, національні ЗМІ поширили інформацію, що з березня вартість хліба може становити 10 гривень. Наскільки реальний такий сценарій у нашому місті, пояснив заступник директора підприємства, що є основним виробником у Кривому Розі. Ми працюємо в цьому общому ринку, хлібному ринку. Якщо йдуть такі слухи, значить, може бути це зв'язано все-таки з удорожанням муки, дальнейшим удорожанням комерційної муки. Мы не имеем сейчас информации, какие резервы у нас имеются муки в Аграрном фонде, значит, это знает только правительство. Вот. Так что прогнозировать сейчас, да, все будет связано с ценой на муку. Так что прогнозировать сейчас цену, если будет выделена аграрная мука, я думаю, нам удастся удержать действующие цены. Если мука не будет выделяться с Аграрного фонда, если государство не будет нам помогать в этом плане, значит, соответственно, наверное, мы будем вынуждены все-таки подстраиваться под рынок и под коммерческие цены.
Ціну на борошно підприємство не може коригувати, однак намагається не підвищувати вартість продукції, попри суттєве подорожчання пального та енергоносіїв. Продовжує діяти соціальна програма для громадян пільгової категорії, які у спеціалізованих точках можуть придбати хліб за зниженими цінами. Інформаційний випуск триває. Далі про таке. Правила дорожнього руху для всіх. Державтоінспектори активізують профілактичну роботу з пішоходами. Операція «Візит». Дільничні інспектори особисто знайомляться з мешканцями своїх районів. Зустрічі з літератором. Завтра до Кривого Рогу вперше приїде відомий український письменник Юрій Андрухович. Ми вже розповідали про 7-річну Софійку, яка зазнала серйозних травм через напад на неї сусідської вівчарки. Мати дівчинки домагається, аби господар собаки відшкодував завданих моральних і матеріальних збитків. Відбулося вже 2 судових засідання останній тиждень тому. Про його результати знає наш кореспондент Юлія Сиротюк. 5 лютого відбулось 2 засідання адміністративного суду, яке відповідач знову проігнорував. Справу закрили, а вирок суду став для родини потерпілої дитини справжньою несподіванкою. Ітог суда такий, що признали його виновним, але так як пройшов срок 3 місяці, наказання він нести не буде. Собака буде далі жити у хазяїна, все буде так, як і було. За словами батьків, правоохоронці навмисно затягували слідчі дії. Офіційний представник постраждалої сторони стверджує, вони будуть і надалі відстоювати своє право на справедливий судовий розгляд справи. Ми отримали зараз висновок судмедексперта. Там взагалі написано, що дитина отримала легкі тілесні ушкодження. Є фотографії, є все, є докази того, що там дитина пошматована просто-напросто собакою. Ми будемо оскаржувати цей висновок в Дніпропетровському судмедичному закладі. І на основі цього тоді вже висновку ми будемо подальше вирішувати питання з порушенням кримінальної справи і справи, і заодно все-таки добитися того, щоб ця посадова особа в ролі дільничного інспектора більше не працювала. Пішоходи часто забувають, що їх також стосуються правила дорожнього руху. Подібна недбалість призводить до виникнення на дорозі небезпечних ситуацій. Аби попередити такі інциденти, криворіські державтоінспектори постійно ведуть профілактичну роботу, роз'яснюючи про відповідальність пішоходів за порушення. Про це наш наступний сюжет. З початку року пішоходи стали учасниками 17 з 27 ДТП, що сталося у місті і призвели до тілесних ушкоджень чи загибелі людей. В 6 випадках пішоходи були не просто постраждалими, а й винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Це не може не викликати занепокоєння, тому саме з метою попередження трагічних інцидентів на дорозі співробітники ДАІ проводять профілактичні заходи. Увагу приділяють саме пішоходам, як найбільш вразливим учасникам ДТП. Наряди дорожньо-патрульної служби наближаються до місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, особливо за участю пішоходів. Так, сьогодні проводиться рейд по проспекту Металургів, де дуже часто пішоходи переходять проїзну частину в невстановлених місцях, що і є основною причиною дорожньо-транспортних пригод. Це перехід в невстановленому місці, раптова поява перед близько йдучим транспортним засобом. Такою поведінкою пішоходи створюють на дорозі небезпечні ситуації, наслідки яких бувають катастрофічними. Прагнучи просто зекономити час, вони не замислюються над можливим розвитком подій. Та ну, спішили просто. Знаєш, що на цьому участку тут часто збивають іменно і дітей, і пішоходів. Ні, опасна ситуація. Ти задумався хоч раз над цим? Що в наступному може оказатися так? Та ні, не задумався. Осознаєте своє право? Так, осознаю. Виноват більше не буду. Кожен пішохід, що знехтував правилами поведінки на дорозі, порушує закон. Зі слів представників Державтоінспекції, його чекає не лише профілактична бесіда, а й складання адміністративного протоколу з подальшою виплатою штрафу у розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Але найвищу відповідальність такі правопорушники несуть перед самими собою і іншими учасниками дорожнього руху. Дільничні інспектори Саксаганського району продовжують налагодження контакту з мешканцями. Операція «Візит» надає можливість кожному городянину познайомитися зі своїм дільничним та отримати від нього інформацію, що може стати у нагоді в екстрених випадках. Детальніше про це у сюжеті.
В рамках операції «Візит» дільничні інспектори Саксаганського райвідділу міліції продовжують активний поквартирний обхід мешканців району. Подібні заходи необхідні для налагодження контакту між громадянами і міліцією та детального інформування людей про можливі небезпеки, що чатують на них з боку шахраїв та інших кримінальних елементів. Дільничний надає повну інформацію про себе, де він знаходиться, часи приймання громадян, тобто вступає в повний контакт з населенням для того, щоб, коли трапляються небажані випадки яких-то злочинних посягань відносно них, то вони знали, до кого можна в першу чергу звернутися. Дільничний інспектор міліції відразу відреагує на їхні звернення або заяви про скоєння будь-якого злочину чи протиправних дій проти них чи сусідів. Кожен мешканець отримає від свого дільничного візитівку з контактною інформацією і змістовну пам'ятку, що дозволить людям розпізнати шахраїв, що посягають на їхні гроші та майно. Така тісна співпраця між міліцією і людьми дозволяє пришвидшити реакцію правоохоронців на різноманітні порушення порядку і зробити життя в районі спокійнішим. До участкового я один раз обращалася. Вот. У нас була здесь небольшая там проблема. Я обращалась, он мне помог. Я довольна участковым нашим. Мы Андрюшу любим очень, он молодец. Ми його знаємо. Дуже хороший чоловік. Коли обратишся, він завжди допомагає. Дільничні попереджають. В останні місяці істотно почастішали випадки шахрайств, жертвами яких найчастіше стають пенсіонери. Схеми злочинів стандартні. Прохання розміняти гроші високого номіналу чи пропозицію придбати продукти сумнівної якості. Також популярна так звана схема «Ало, міліція», яка являє собою типовий шантаж з метою витягнути з довірливих громадян гроші за їх нібито ув'язаних родичів. Тому міліція радить мешканцям району, які стали жертвами чи свідками подібних шахрайств чи інших злочинних зазіхань, оперативно звертатись до своїх дільничних інспекторів. Найвідоміший український письменник, якого знають і за межами нашої країни, завітає до Кривого Рогу 12 лютого у четвер. Де його можна буде побачити, про що запитати і як взяти автограф у наступному коментарі. Приїзд Юрія Андруховича до Кривого Рогу – це непересічна подія однозначно, тому що в Кривому Розі Юрій Андрухович ще жодного разу не був. Нас одразу підтримало об'єднання відповідальних громадян, до складу якого я входжу. Члени його команди, групи, об'єднання цього взяли на себе дуже велику частину роботи, що допомогло збалансувати трохи навантаження, яке покладено на організаторів. Перший його захід відбудеться у педагогічному інституті, це актова зала головного корпусу о 12 годині. Він буде давати таку собі розмову, лекцію зі студентами, але на неї можуть прийти всі бажаючі і охочі, у кого є вільний час о 12 годині дня. Наступний захід буде о 18-й. Коли постало питання місця, де буде відбуватися другий захід власне, в ПК «Металургів», нас одразу підтримала ПАТР «Селормітал Кривий Ріг», яке люб'язно надало нам приміщення. Там вже буде більш, така будемо говорити, доросла аудиторія, більш серйозні питання. Я впевнена, будуть підійматися. Абсолютно всі люди, які прийдуть на дві зустрічі, вони можуть поставити свої питання, які будуть. Обов'язково треба це робити, не соромитись, для того, щоб було що розповідати дітям і внукам, що от я був і ставив питання Андруховичу. Вхід вільний на всі заходи, абсолютно. Єдине, що ми зробили, це вхід за запрошеннями в ПК «Металургів», але для тих, хто не встиг спитатися в організаторів заздалегідь до самого заходу, може взяти ці запрошення на вході. Тому не турбуйтеся, я надіюсь, що на всіх запрошень вистачить, тому що більше ніж 400 місць. Придбати книжку з автографом можна теж на місці. Юрій Андрухович, я думаю, люб'язно підпишеться абсолютно всім, хто цього забажає. Автограф-сесія відбудеться після основного заходу в ПК «Металургів». Не пропускайте по можливості цікаві мистецькі події в місті. Про них та про всі інші розкажемо в наступних випусках програми «Місто». А на сьогодні все. З вами була Анна Паукова. Передаю слово моєму колезі Олегу Ендриксону. Він поділиться новинами зі світу криворізького спорту. На все добре, бережіть себе і тих, кого любите.